У Миколаївській міській раді вирішували питання переселення людей з промзони. 19 квітня у Миколаєві обмежать рух транспорту по двох вулицях. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Вчора у міській раді відбулось перше засідання робочої групи. Вирішували, як і куди переселити громадян з промзони на вулиці Заводській, 35. Нас в ці плани не посвящали, на нас не обратили внимания. Нас до відома не ставили, на нас не звертали уваги, нас ніхто не побачив, те, що ми взагалі там мешкаємо. Те, що там є люди, є діти, є пенсіонери, на це всім було начхати. Головне – розвиток портової зони, промислової. Марія Ларіна у будинку на Заводській, 35, мешкає з двома дітьми. Каже, рішення про відселення чекають 2 роки. Я не можу навіть сказати, що нам конкретно щось обіцяли, адже конкретно нічого обіцяно не було. Є маленькі кроки для того, щоб передати занедбаний дитячий садок, що поруч з нами, у власність міста, щоб зробити більше майданчик для інвестора. І все. На цей час це єдине, що планують зробити. На перше засідання винесли 2 питання – інвестиції та контроль. Пошук механізму, інвестиційного механізму щодо фінансування відселення людей з цього проблемної, ну як не проблемної, а з цієї території, з цього міста, з цих будинків, які зараз опинилися в промисловій зоні, де є розвиток. Наступне засідання робочої групи відбудеться наступного тижня. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. В Центрі надання адміністративних послуг міста Миколаєва відбулася перша консультація для авторів проєктів в рамках громадського бюджету на 2020 рік. Загальний бюджет складатиме 15 мільйонів гривень. До списку великих та малих проєктів додалась нова категорія – соціальний проєкт. Зміна була прийнята на затверджена у минулому році, в дію вона вступила з цього року. Соціальний проєкт – це проєкт, який буде спрямований на покращення умов життєдіяльності осіб з обмеженими можливостями. Бюджет такого проєкту може складати не менше 10% обсягу загального бюджету, там до 300 тисяч, здається, так у нас? До 300 тисяч вартість такого проєкту може бути. Кількість міст для голосування за проєкти поки що не визначена. Міста для голосування будуть приділені теж. Місця для голосування будуть визначені пізніше. Буде створено розпорядження міського голови. Місця голосування будуть в тих пунктах, де будуть робочі місця нашого ЦНАПу. Якщо ми дивимося на попередній рік, вже не тільки в ЦНАПі голосували. Були розміщені пункти в Корабельному районі і Венгульському. На консультацію не прийшов жоден з авторів проєктів громадського бюджету на 2020 рік. Було на сайті міської ради оголошення. Було на сайті міської ради оголошення, де йшлося про те, що буде щовівторка та щочетверга проходити консультація. Таке буває, іноді приходять. Ми в минулому році також проводили, було щоп'ятниці. Іноді приходять багато людей, іноді не дуже. Ми все рівно йдемо на зустріч. Ви знаєте, ми зараз на сайті розмістили це оголошення, але тим не менше до нас у відділ в кабінет 552. На 5-му поверсі приходять без оголошень люди. Вони приходять, ми їх консультуємо навіть перед подачею, коли вони вже повинні здати цей проєкт. Вони приходять, і ми навіть ставимо невеличку позначку. Ми пояснюємо їм, і навіть цей кінцевий результат ми їм допомагаємо. Минулому році в рамках громадського бюджету перемогли 28 проєктів – 19 великих та 9 малих. 2 з них ще не реалізували, 3 знаходяться на стадії реалізації. На консультацію прийшов співавтор одного з минулорічних проєктів Віктор Артем'єв. Вважаю, що громадський бюджет – це дуже добре. Мешкаю в Корабельному районі, є яскравий приклад, коли я допомагав. Є такий у нас дендропарк біля Білої акації. Цей проєкт реалізований, ми дуже задоволені. І далі хочемо долучатися до цієї доброї справи. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У
У п'ятницю, 19 квітня, у зв'язку з відкриттям місячника заходів до Дня Європи у Миколаївській області, буде обмежено рух транспорту вулицями Адмиральська та Лягіна. Відповідне рішення прийняли сьогодні на засіданні виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Зокрема, вулиця Адмиральська стане пішохідною на ділянці від вулиці Лягіна до вулиці Московської з 16 до 23 години. У цей самий проміжок часу обмежить рух транспорту вулицею Лягіна на ділянці від вулиці Набережної до вулиці Адмиральської. На цьому в мене все. Оновлений випуск новин дивіться о 17:00. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі.